Олена Сотник, моя колега по самопомочі, яка була адвокатом Небесної Сотні. І коли вона, як адвокат Небесної Сотні, обралась до парламенту, вона безумовно опікувалася тими справами, так званими кримінальними провадженнями, справами Майдану. Подавала постійно запити в Генеральну прокуратуру, на якому ж етапі знаходиться розслідування кримінальних справ щодо Януковича, щодо його синів, щодо Азарова, Арбузова, Клименка, Багатирьової і всіх інших гідних в лапках товаришів. Генеральна прокуратура вже реформована після наших законів і так далі, їй давала відписки про те, що вона втручається в діяльність слідчих органів. І завдяки її наполегливій позиції вона цього тижня отримала нарешті правдиву відповідь про те, що всі ці справи на сьогоднішній день зупинені провадженням. Зупинені вони з тих підстав, начебто, що оці всі гідні особи в лапках перебувають у розшуку. І тому сроки слідства на підставі цього зупинені. Але виникає тоді логічне питання. А для чого ми вже парламентарі нового парламенту після Майданівського впроваджували в Кримінально-процесуальний кодекс поняття заочного судочинства? Чому їх не можна було засудити заочно? А якщо пану Луценку чи іншим генеральним прокурорам, які, вибачте, профукали від свободи Махніцький всі докази, а тепер Луценку нема доказової бази, з чим працювати, вони всі могли звернутися в парламент і просити продовжити, внести зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, продовжити строки досудового розслідування по тяжким, особливо тяжким злочинам. Ось чим нам треба йти до людей.